Патрульна поліція Волинської області. Раді вас бачити, як ваше здоров'я себе поживаєте. Нормально. Ці жінки, які вийшли подихати свіжим повітрям біля дому, карантину дотримуються. Обидві в масках. Бачу, у вас маски є. Якщо потрібно, можу дати ще це антисептики. Будьте здорові. Пані Тамара каже, така неочікувана допомога від патрульних її приємно здивувала. Велике спасибі, є антисептик і ще одна маска, так що не завадить, бо хто його знає, коли той карантин закінчиться. Акцію «Маска замість штрафу» патрульні поліцейські розпочали в Луцьку ще на початку тижня, 13 квітня. Півтисячі масок та антисептиків безплатно передала громадська організація «Крона». Власне, вони запропонували організувати в Луцьку таку акцію за прикладом Черкас. Ці засоби патрульні вже роздавали в центрі міста та біля вокзалу. Сьогодні ми поїдемо в більш віддалені райони міста, а також ми плануємо поїхати на 40-й мікрорайон, в сторону Вишкова, тобто на вулицю Героїв УПА. Патрульні кажуть, їх головна мета – пояснити людям, що краще залишатись вдома. Але якщо вже виходите, то потрібно користуватись засобами індивідуального захисту. Посил головний цієї акції в тому, що важливо саме перше – це здоров'я людей. І ми просто хочемо донести, що не важливо надавати штрафи, а важливо піклуватися про себе і так само про оточуючих. Тому що ця маска може спасти чиєсь життя або перервати той ланцюг зараження. Антисептики та маски роздають тим, хто не має при собі засобів захисту, та пенсіонерам. Я думаю, що це дуже хороші речі, які робить патрульна поліція. Здебільшого люди на вулиці в масках, хоча зустрічаємо і тих, хто без неї. Але побачивши поліцейських, одразу ж надягають. Таким патрульні пояснюють, що треба дотримуватись карантинних вимог. Хочемо подаватися таку маску. О, давно пора. І такий антисептик, щоб ви були здорові. Дякую. Це я розумію, це по-нашому, по-українськи. У поліції нагадують, що штрафи за порушення карантину сягають від 17 до 34 тисяч гривень. Тож, зберігши своє здоров'я, ви збережете і гаманець.